На місці працює дві бригади Миколаївводоканалу. Заділи 6 спецавтомобілів. Глибина провалля близько 2 метрів. Причина провалля – зношеність мереж, оскільки це бетонний колектор. І внаслідок дощів сталося підмивання ґрунту, і верхня частина колектора провалилася. Зараз ведуться ремонтні роботи, перекачуємо стоки для того, щоб унеможливити потрапляння їх до зливової каналізації або виток на поверхню. І, думаю, на протязі декількох днів частина аварійного колектору буде замінено. Провалля сталося поблизу трамвайної колії. Рух електротранспорту призупинений. Нашому диспетчеру було повідомлено про провал на колекторі каналізаційному неподалік бібліотеки імені Кропивницького. Зранку працівниками Миколаївводоканалу проводяться ремонтні роботи. Рух трамваїв було спочатку призупинено лише у бік Народного саду, потім після початку робіт було призупинено в обидві сторони. Зараз трамваї 3-го маршруту курсують та 11-м. Тобто через центральний ринок та за одночним маршрутом всі трамваї 3-го маршруту розвертаються та їздять за зміненим маршрутом. На час ремонту водопостачання не вимикатимуть. Все відбувається без припинення водопостачання, без відключень. Працюють насоси для того, щоб перекачати стоки, тому маємо можливість працювати без припинення водопостачання. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.